Вітаю на уроці з основ підприємництва. Вже зроблено важливі кроки до започаткування власного бізнесу. Ви отримали початковий досвід роботи з нормативними документами, які регулюють підприємницьку діяльність. Пройшли короткий курс теоретичної підготовки. Знаєте, як розробити бізнес-план для реалізації своєї бізнес-ідеї. Тож будемо знайомитися з процедурою реєстрації підприємницької діяльності. Державна реєстрація суб'єкта підприємництва здійснюється на основі Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Розгляньмо порядок реєстрації найпростіших форм підприємницької діяльності – фізичних осіб-підприємців або скорочено ФОПів. Відповідно до статті 1 цього закону, державна реєстрація ФОП – це офіційне визнання факту набуття фізичною особою статусу підприємця. Поняття «державна реєстрація фізичної особи-підприємця» поширюється також на зміни відомостей про фізичну особу-підприємця в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Розгляд документів, поданих для державної реєстрації, та проведення інших реєстраційних дій щодо фізичних осіб-підприємців здійснюється упродовж 24 годин після надходження цих документів. За проведення державної реєстрації фізичної особи-підприємця плату законодавством не передбачено. По ФОП у мене оформлення зайняв, скажімо так, 2 дні, але це було кінець першого дня і початок другого, тому що я пішов в кінці. Де і як реєструють підприємницьку діяльність? Передусім, познайомимося з порядком реєстрування підприємницької діяльності у центрах надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАП. Ми раді запропонувати наші послуги як мешканцям нашого міста, так і громадянам усієї країни. Тому що є такі послуги, які мають як екстериторіальний характер, вони надаються в межах області, а є послуги, які надаються в межах всієї країни. І ось однією з таких послуг є послуга відкриття підприємницької діяльності. Майбутній підприємець має можливість скористатися нагодою відвідати ЦНАП або зареєструватись онлайн через портал «Дія», або відвідати центр на території всієї країни. Що потрібно для реєстрації ФОПа? Перш за все, звернутися до центру надання адміністративних послуг, де відвідувач отримає супровід від рецепції до адміністратора, який буде потім надавати йому цю послугу. Перш за все, потрібно при собі мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Отже, якщо прийнято рішення реєструвати підприємницьку діяльність, дізнайтеся адресу, час роботи найближчого ЦНАПу у вашому місті чи районі і можете безпосередньо звертатися. У приміщенні ЦНАПу підійдіть до адміністратора, повідомте мету вашого візиту. Якщо ви вперше отримуєте послугу в такому центрі, вам допоможуть зареєструватися і отримати номер у черзі до фахівця. Можливо, певний час доведеться почекати. Підійдіть до фахівця, номер якого висвітився на табло, повідомте про мету, надайте паспорт та ідентифікаційний код. Для фізичної особи, яка досягла 16 років, потрібно подати нотаріально засвідчену письмову згоду батьків або усиновлювачів, або піклувальника чи органу опіки та піклування. Якщо особа самостійно або членами сім'ї створює сімейне фермерське господарство, то для державної реєстрації ФОПу необхідно надати договір або декларацію про створення сімейного фермерського господарства. Також попередньо потрібно визначити, до якого виду економічної діяльності за класифікатором належить ваша бізнес-ідея.
Якщо майбутній підприємець не знає і не розуміє ще, який саме квит йому потрібен, адміністратор надасть йому документи, і він зможе погортати і подивитися, і вже на місці обрати собі цей квит. Фахівець у ЦНАПі допомагатиме вам правильно зробити записи і відмітки. Необхідну інформацію записуйте, використовуючи паспорт громадянина України і виписку з картки платника податків, підібрані виписані коди з класифікації видів економічної діяльності або КВЕД 2010 року також вам знадобляться. Заповнюючи бланк заяви, дотримуйтесь таких основних правил. Заява заповнюється державною українською мовою, розбірливими друкованими літерами. Записи не можна робити олівцем. У документі не може бути підчищень або дописок, закреслених слів та інших виправлень, орфографічних та арифметичних помилок. Вибрані поля у заяві потрібно позначати галочкою або іншим подібним знаком. Заповнення у заяві більше відомостей, ніж необхідно, не заборонено. Заяву про державну реєстрацію обов'язково підписує заявник. Підписану заяву працівник ЦНАПу внесе до реєстру і надасть відповідну довідку. Протягом 24 годин вас буде зареєстровано підприємцем і повідомлено про це в тій формі, яку ви зазначили в заяві. Документи можуть бути подані не тільки в паперовій формі, особисто заявником у ЦНАПі, а й надіслані поштою, бажано цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Проте найзручніше подавати документи для реєстрування підприємницької діяльності в електронній формі. Для цього можна використовувати сайт ЦНАПу чи портал електронних сервісів «Дія». Для того, щоб подати заяву для державної реєстрації фізичної особи підприємцем, необхідно зареєструватися та виконати вказані на сайті «Дії». Подібний порядок реєстрації підприємницької діяльності і на порталі електронних сервісів «Дія». Потрібно знати, що заява та документи для державної реєстрації в електронній формі подаються з обов'язковим накладенням заявником власного електронного цифрового підпису, скорочено ЕЦП. Такий підпис потрібно попередньо отримати. Заява формується заявником в електронній формі з обов'язковим долученням до неї електронних копій оригіналів документів для державної реєстрації. Електронні копії потрібно зробити способом сканування. Після формування заяви і долучення до неї документів для державної реєстрації в електронній формі такі заява та документи за допомогою програмних засобів ведення єдиного державного реєстру блокуються. Отже, їх не можна змінювати і редагувати. Моментом прийняття заяви та документів вважається дата і час реєстрації заяви у єдиному державному реєстрі. Про те, що процедура реєстрації ФОП проста, швидка і незатратна, говорять діючі підприємці. Рішив все-таки відкрити свій бізнес, да, я думала, як все-таки це все оформити. От почитав некоторые закони, посоветовавшись, я решила открывать ФОП второй группы на едином налоге. Это просто, но при этом я имею возможность нанимать сотрудников, имею возможность заниматься производством. И по налогам это для начала это более чем комфортно. Дивіться, звичайно, питань багато. Питання юридичного характеру, оформлення, вивчення законодавства, тому що це вперше. Я теж вперше стикався, перечитував повністю там законодавство, необхідне для відкриття ФОПу. Але, в принципі, складного насправді нічого. Тобто, людина, яка вміє там читати, не знаю, вміє аналізувати інформацію, тобто, це все є, читаєш, тобто, ви не одні такі, безліч ФОПів працюють.
працює. Звичайно, хтось наймає людей професійно, там юристів, бухгалтерів, з ними співпрацює, в кого є можливості там фінансові. Я на початкових етапах все це сам вивчав. Звичайно, це займало велику кількість часу, тому що треба було і робити ремонт з одного боку, так, і вивчати ці всі документи, і законодавство вивчати, знайомитися з ним. Але, в принципі, складного нічого. Тобто, дійсно, самостійно реєстрував ФОП, самостійно отримував дозвіли, ліцензії, бухгалтерські якісь речі самостійно робив. Тобто, ну, насправді, ну, в мене ж вийшло. Зарегіструвати ФОП дуже швидко і легко. Навіть я реєструвалася в 2018 році, і це було дуже швидко. Ну, взагалі, час почти не тратиш на це. Для того, чтобы работать, я официально оформилась у нас в ЦНАПе. Я физическое лицо предприниматель на второй группе налогообложения. На второй, потому что есть разные группы налогообложения, но именно вторая совпадает с моим КВЕДом, это код экономической деятельности. Розгляд документів, поданих для державної реєстрації, може бути зупинений. Підставами для зупинення розгляду документів є: перше, подання документів або відомостей не в повному обсязі. Друге – невідповідність документів вимогам до оформлення. Третє – невідповідність відомостей у заяві тим відомостям, які є подані для державної реєстрації документах або відомостях, що містяться в єдиному державному реєстрі. Можливі ситуації, коли є відмінності відомостей у вашому паспорті, довідці про ідентифікаційний код і єдиному державному реєстрі чи в інформаційних системах інших органів державної влади. Розгляд документів зупиняється на 15 календарних днів з дати їх зупинення. Повідомлення про це розміщується на порталі електронних сервісів у день зупинення та надсилаються заявнику на адресу його електронної пошти. Потрібно знати підстави для відмови в державній реєстрації фізичної особи підприємцем. Перша підстава – документи подано особою, яка не має на це повноважень. Друга – не усунуто підстави для зупинення розгляду документів на встановлений термін. Третє – є обмеження щодо підприємницької діяльності, встановлені законом. Четверте – в єдиному державному реєстрі є запис, що фізична особа вже зареєстрована як ФОП. П'яте – подані документи суперечать вимогам законів України, частина 2 статті 28 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Отже, висновок. Слід ретельно готувати документи для державної реєстрації підприємницької діяльності. Повідомлення про відмову у проведенні державної реєстрації повинно містити посилання на конкретну норму законодавства із зазначенням, що саме порушено під час оформлення та подання документів. Відмова у державній реєстрації здійснюється протягом 24 годин після надходження документів, поданих для державної реєстрації, крім вихідних та святкових днів. Після усунення причин, що були підставою для відмови у державній реєстрації, заявник може оскаржити таке рішення протягом 60 календарних днів з дня його прийняття або з дня, коли особа дізналася про порушення її права відповідною дією чи бездіяльністю. Особа може повторно подати документи для державної реєстрації. Фізичній особі, яка зареєструвалася підприємцем, потрібно: перше – отримати ключ електронного цифрового підпису, щоб подавати звітність через інтернет. Сейчас хорошо, мне нравится, что это все онлайн делается. Отчеты все сдаются онлайн с подписью электронной. И это очень здорово. Это большая экономия времени. Не надо ехать в налоговую, все это заполнять. Это, ну, это время, действительно экономия. Поэтому, в принципе, это все можно самому делать. И друге – відкрити поточний рахунок підприємця, якщо особа планує отримувати дохід у безготівковій формі. Дякую за увагу. До побачення.